Христос родився. Христос народився. Христос родився. Христос родився. Славімо його. Алілуя. Амінь. I've just written to our Baptist president and some other people that 2018 is going to be a very wonderful blessed year. Я щойно написав президенту нашого Баптистського Союзу та іншим людям, що 2018 рік буде чудовим, благословенним роком. Я сподіваюся, що ви в це повірите. Це перше. І друге, я сподіваюся, що ви це зробите. За тиждень у мене буде можливість обговорити деякі питання з Валерієм Степановичем. Я в точності ще не знаю, що Бог для мене приготував на цей рік. Але Бог займається роботою. А, в середу. Брате, в мене велика радість. Я дякую всім за молитовну підтримку. В цю середу на молитовному зібранні. Знаєте, як у нас зазвичай молитовне зібрання відвідують? Церква 300 чоловік, відвідують 50 чи 60. Моя менша донька вийшла вперед і молилася. Слава Господу! Окрім того, ще пара молода вийшла вперед на цьому ж самому зібранні. Три чоловіки взагалі молилися. Алілуя! Це Господь! Господь Ісус, ми просто хочемо подякувати Тобі за те, що Ти зробив в Сумах, в тій церкві. 30 чоловік схиляються перед Тобою. І троє покоряються Ісусу Христу. Щоб визнати свій гріх. Щоб визнати свою потребу в силі і славі Ісуса. Щоб відштовхнути диявола. Ми дякуємо тобі за це. Ми восхваляємо твоє ім'я. Амінь. Алілуя. Ще одна чудова звістка. Група автономних братів в Київській області хоче почати роботу в напрямку нове життя для чоловіків. Що ви про це думаєте? Бог починає поширювати роботу на інші групи, на інші деномінації. І я просто в захваті від цього. Ще одна чудова річ. Сталося, здається, вчора. Валерій Степанович оголосив, що в головному офісі раз на тиждень вони будуть проходити один урок з фінансової свободи. Із своєю командою. Ніхто не хоче сказати «Ура!» Ура Ісусу! Нам треба бачити, як щось відбувається. Давайте співати пісню. Цей раз ми хочемо влаштувати особливе свято. Я щойно розповідав одному братові на цьому тижні, що сам авторитет євангелізму і результати євангелізму не залежать від невіруючої людини. Вони від віруючої людини залежать. Якщо в нас є духовна сила, духовна радість, якщо в нас Бог великий, тоді є чим поділитися. А якщо є чим поділитися, тоді хтось це прийме. А якщо радості в тебе небагато, сили небагато, великого Бога в тебе немає, нічим поділитися, небагато людей народяться згори. У Турції про Ісуса Христа ніхто не питав.
Туди апостол Павло пішов. І до своєї смерті. Він сказав, по всій Туреччині всі почули про Ісуса Христа. Вам не хотілося б таке сказати? Я хочу так сказати. І я вірю, що Бог хоче підняти Україну для того, щоб вона стала могутньою нацією. Тому сьогодні ми всі зробимо декілька персональних початків нового року. Персональної посвяти. Кожної години в нас буде персональна посвята. Ми тут даватимемо тільки приклад. А потім попросимо вас переписати це для себе на папері. Після того, як ми це тут прочитаємо, Лена роздасть нам ручки, зошити, і ми будемо писати її. І ця посвята буде висловлюватися через висловлення вашого серця. Амінь. Дякую за ваші молитви. В цей місяць у нас було дуже багато свідоцтв і багато свідчення було на вулиці. За цей минулий місяць майже 200 невіруючих чоловіків було, з якими помолилися. Я від цього в захваті. Коли ви молитеся із невіруючим чоловіком, у вас є контакти з ним. Реальний контакт, персональний контакт, емоційний контакт, фізичний контакт, контакт від серця до серця. І там присутній Бог, який говорить до нього, а ви тільки канал. І я хочу подякувати вам за те, що ви зав'язали стільки контактів і прославили його ім'я. Зараз ми хотіли б почути свідоцтва про людей, які народилися згори. Чоловіків, жінок. Пізніше у нас будуть інші свідоцтва, інші види, як ви побачили Ісуса, оздоровлення, таке інше. А зараз свідоцтва тільки про народження згори. А ця сесія присвячена тому, щоб ми могли краще зрозуміти Бога. Я знаю, що у багатьох із нас, що знаходяться тут, Бог і досі маленький. Ну, трошки більше від вас. Борода трошки довша. Біла ряса. Ми про це будемо говорити. Хто є вашим Богом? Всі ми, або майже всі, в своєму розумі картинку Бога сприймаємо у вигляді якогось ідола. Неповноцінна картина Бога. Картина, яка недостатньо велика, недостатньо сильна. І невіруючі люди, з якими ми говоримо, це відчувають. І сьогодні, на нашому занятті, ми хочемо поговорити про Божу велич. Щоб завтра ви поїхали додому з більшим, більш точним баченням Бога, того, ким він є і що він робить. Тож, давайте почнемо із свідоцтв про людей, які народилися згори. Гріша хоче почати. Півроку тому назад Бог дав мені можливість працювати в селі Старі Петрівці Київської області, Святошинський район.
Вишгородський. Там почали приходити чоловіки. На сьогоднішній день є три чоловіки, один із них Володя. І слава Господу! Уже сьогодні вони готуються з дружиною до хрещення. Вони нагородились з гори. Слава Господу! Один із них, Руслан, почав ходити в церкву, його дружина сказала: «Я втікаю від тебе за те, що ти ходиш в церкву». І він прийшов, говорить: «Що мені робити?» Я йому розказав, у мене в житті була така ж ситуація. І я не звернув на це увагу. Сьогодні вона повернулася, і він каже: «Бог переміг». Це ще одне свідоцтво, але до хрещення вони ще не готовляться. Є ще один чоловік, Віктор. Це три чоловіки із одної групи новонавернених. Один із них уже до хрещення готується. Віктор дуже хотів сьогодні бути, але в нього дуже відповідальна робота. Він мусив залишитись. І дуже просив у Авраама, якщо можна, на наступний раз він хоче приїхати. Бо я сказав, що сьогодні останній день. Але він каже: попроси, може він мені дозволить. Я щиро дякую за молитви. Я дякую Богові, що він є великий, могутній, святий і праведний, любячий і милосердний. Пам'ятаєте, ми молилися за Сашу, який був біснуватий. Бог зробив великі справи. Він на нині слухає Слово Боже. Намагається читати. Відвідує служіння. Але Бог іще більше зробив. Його мати, його сестра хоче вступити в завіт з Богом. Вони хочуть прийняти хрещення. Зараз є ще одна сестра. Вона зараз залежна від горілки, алкоголю. І також мати просила молитися. І ще є одне свідоцтво. 28 числа того місяця одна душа буде приймати хрещення. Це знов те, що робить Бог. Це сестра. Але чоловік перший раз в своєму житті відвідав служіння 7 числа. Це те, що робить Бог. А слава йому. Я вас всіх привітаю. В этот понедельник ми були на нашей Марьяновке всей командой, целый день там провели. Подошел к нам один парень и говорит: «Вы можете поговорить с моим братом? Ему очень тяжело». Я говорю: «Конечно могу. Вон он стоит там за углом». Я его подозвал, мы вместе с ним сели в бус, познакомились. Я говорю: «Ну, как дела, как тебя зовут?» Завязался разговор, и он говорит: «Я не хочу жить, мне плохо». Я не начал у него расспрашивать, что у него произошло, я ему просто начал рассказывать, как его любит Господь, и как Иисус пришел именно ради него, и как у Иисуса есть на него план. И Господь хочет, чтобы он что-то сделал для Иисуса. Также я Иоанна 3,16 персонализировал именно для него. И вы знаете, и он смотрит на меня и говорит: «Бог что-то от меня хочет, я ему нужен». Я говорю: «Конечно, ты ему нужен. А что он хочет, чтобы я ему сделал?» Я говорю: «Он хочет с тобой подружиться. Что мне нужно делать?» Я говорю: «Помолиться. Ты можешь помолиться?» Он говорит: «Я не знаю как». Я говорю: «Своими словами». И вы знаете, и он помолился той молитвой, что в Марка, вот в той брошюрке в Евангелии написано, и что самое интересное, как будто он ее раньше еще читал. Я не знаю, что у него дальше произошло. Ушел он от нас, довольный ушел, потом принес банку варенья, нам подарил, и пригласил к себе в гости. Сказал, где он живет, и пригласил в гости. Как дальше, мы еще не знаем. Приветствую вас, братья. Вот самое интересное, вот я
Бог не маленький, Он большой. В очередной раз я убеждаюсь в этом. Сейчас вот расскажу вам самое, ну, чудно, как произошло. В прошлый раз после конференции через брата Артема он мне подсказал, рассказал, говорит, ты неправильно, ну, доводишь до людей вот это. И показал мне по Иоанну 3 главы, и вот как у Дениса, я рассказал человеку, что Бог любит именно его, Ваню, и Ваня его звать, что он хочет от него, вот, любит он его такой, как он есть, плохой такой, ну что он это, и, ну, не дал он ему жизнь вот такую, чтобы он пил и это. И Ваня покаялся, и сразу мне говорит, ну вот Бог помогает, вот везу дрова, у него плохо со зрением, ну вот, говорит, везу дрова, все, устал, нема сил, встал, прочитал «Отче наш», и во мне влились силы, взял эту тачку и поехал дальше. И вот как вот в Дениса, вот Иоанна, 3 глава, вот так вот оно идет, ну, как вот в Дениса все, раз и принял. До этого я больше года с ними занимался, и, ну, никак. Слава Богу. У мене теж є свідоцтво. Почав спілкуватися пару років назад з одним чоловіком, чоловік віруючої сестри. І так дуже близько ми з ним здружилися, він мені допомагав, я йому чимось допомагав, чим міг. І спілкування періодично було. І одного разу, коли я з ним зустрівся пару років назад, його якраз вибирали на голову сільради, і там хтось щось підтасував нечесно, і його кинули. І після цього, якби, я розумію, що Бог поклав мені на серці слова такі, якби були трошки пророчими, я не знав цього. Я йому кажу, знаєш, Бог зміни через тебе планує іншим шляхом робити. Не через голову сільради, а через те, що Бог тебе хоче зробити своїм, як через лідера змінити людей і місцевість. І він був просто вражений. Він каже, це дуже заманчива пропозиція. Після цього проходить рік. Казалось би, нічого не відбувається, але ми з ним далі спілкуємося, взаємодіємо. І він починає дуже, якби, мати жажду до Бога. Він дивиться в відео. Він каже, що це до мене Господь звертається. Починає читати Біблію. Жінка свідкує, в моєму домі з'явилась людина, яка є хазяїн, який є лідер, яка веде сім'ю за Богом. Так що дуже такі от, ну, реальні зміни. Ну, поки що ще він не став лідером місцевості. Ну, вже дружині я кажу, що ти готуйся до того, що він буде служити, і це буде не просто для тебе, він не буде сидіти вдома. Він каже, вона каже, я це знаю, що він на скам'ї сидіти в церкві не буде. Так що, слава Богу. Вітаю всіх, брати. Я хочу розказати таке свідчення про те, що ті чудні, дивні імена, які має сьогодні Господь, вони тільки підтверджуються і в мені, і для всіх оточуючих. Знаєте, три дні назад, я знову молився до Бога і просив, щоб Він послав мене або прислав когось, щоб я міг засвідчити слово Йому. Кожен раз я когось зустрічав, але в цьому випадку вийшло так нежгадано, незнано. Раненько я встав 6 годин, помолився, а дружина каже, тебе чайник кипить, напевно будуть гості. І ми не знаємо, хто. І буквально 10 хвилин стук у вікно, дзвоник у двері, я відкриваю двері, і стоїть Сашко, колишній мій знайомий, гарно випивший, вже 2 місяці як п'є, трасеться бідний. І я кажу йому, заходь, Саша, сюди. Мама його віруюча. Вона молиться постійно. В неї 3 сини. І, на жаль, є така проблема. Але він зайшов і далі каже, ти мене пустиш? Кажу, да. Заходь. Ну, я знаю цей стан і знаю, чого він прийшов. Тому що напередодні цього всього він дуже сильно мастеровита людина, він будівничий, він на всі руки, але коли не п'є. Коли він п'є, коли він запоє, він нікому не потрібний. А я кажу, проходь, сідай, будемо їсти, снідати, пити,
чай і так далі. А він каже, ні, я до тебе зайшов, дай мені 20 гривень. Я кажу, Сашо, ну ти ж знаєш, я знаю, що ти не дасиш, я знаю. Я кажу, Саша, ти такий добрий і хороший хлопець, ми з тобою дуже гарно знані, давним-давно, за що ти так пропадаєш? Але я кажу, знаю одне, ти сам нічого не можеш зробити, повір мені. А він каже, я теж, кажу, не міг щось зробити, але, кажу, Господь зробив. А він каже, а ти що, грішний був? Я кажу, напевно був. То що ти кажеш? Та ти знаєш, маму, знаю, всіх знаю, ти знаєш? Я кажу, знаю. Ну ти, кажу, Саша, хочеш мінятися чи ні? А він на своєму, падає на коліна, каже, дай 20 гривнів. Я кажу, Саша, я не дам тобі 20 гривнів. Щоб ти тут, кажу, і качався. Маєш бажання, відкривай двері і закривай з тієї сторони. А він каже до мене, Вітя, ну ти не такий. Ти ж знаєш, що ти не такий. Я кажу, я знаю. Саша, кажу, а ти віриш в Бога? Та я знаю. Я кажу, почекай, ти особисто віриш в Бога? А він каже, ну коли-неколи отак там згадую. Кажу, в той час, коли немає випити, чи в той час, кажу, коли тобі вже крайне тяжко? Він каже, той час, коли тяжко. І я кажу, Саша, дружина моя збоку стоїть, кажу, а ти не хочеш звернутися до Бога? І повір мені, кажу, тобі стане легше. Все це пройде. А він став та й каже, а потім ти дасиш мені 20 гривень? Я кажу, Саша, я згоден дати, якщо ти, кажу, зараз звернися до Бога, і ми будемо молитися, я тобі дам 20, дам і більше. А він далі каже, ну, я не знаю. Я тобі кажу, давай я тобі поможу. Я поможу тобі, кажу. Спочатку, кажу, у нас так прийнято, дружина помолиться. Ну, вона, ми так разом стояли, значить. А потім, кажу, я буду молитись, і ти будеш повторяти. І ви знаєте, він став. Я взяв його за руку. Зробив це так, як учив нас Авраам. Дружина помолилася, попросила благословення. Потім я молюся, я йому читаю молитву звернення і покаяння. І він молиться, повторює. Я повертаю голову до нього, а він плаче. Потім почав обнімати і забувся за 20 гривнів. За 20 гривень він забувся. Мене, ви знаєте, радість, емоції переповнювали. Ми ще раз обнялися. І він уже не спішив виходити. Він уже, скажімо так, я йому кажу, Саша, якщо ти маєш бажання, ну саме головне, що я зрозумів, браття, ніколи не треба таких людей направляти в зібрання. Ні. Зразу потрібно казати, давай ми з тобою ще раз зустрінемося. На любих правах, на яких може бути. А я коли йому сказав, що ти, кажу, приходь в будь-який момент до мене, а він каже, якщо навіть буду п'яний, кажу, приходь. Якщо навіть ти будеш і п'яний, то заходь. Ми з тобою будемо, кажу, розбиратися, вивчати слово. Ти, кажу, повір, я недосконалий. І ті, хто на землі, я недосконалий. І він ще раз почав обнімати і каже далі, ти знаєш, ти якийсь. Ну він не знає, як це виразити, ці слова. Я кажу, та не я це, Саша. Він каже, ну ти понімаєш, ти мене за руку тримав, у мене трептіння, у мене тепло, у мене, ну ти не представляєш, я 2 мішки цементу по 50 кілограмів себе скину. Я кажу, повір мені, я тут нічого. Ну, Господь тебе може скинути і наділити таким, що ти навіть собі і не представляєш. Кажу, йому єдиному славу воздаємо. Він каже, слава йому. Кажу, навіки йому слава. То все-таки, каже, 20 гривень дасиш? А потім кажу, я кажу, дам.
будь ласка, бери. Бачу, дружина боком на мене дивиться щось. Я пішов, витягнув 20 гривень, даю. А далі він каже, він раніше цього не говорив, а далі він каже, а можна ще яблука візьму? Я кажу, бери, їж. Він став їсти яблука. Він взяв мандарінку, він з'їв ще цю мандарінку. Він вийшов. Саме цікаво то, що він до магазину не попав, брати. Він не пішов. І ви вірите, дехто може сказати, да, я способствував, може він пішов і знов похмелився. Повірте, а Господь в ньому буде діяти. І я чітко вірю в це. Слава нашому Господу навіки. Амінь. Привітаю вас, брати. У мене наші два свідчення. Перше, у мене проблема була з зерном. Я пішов до директора агрофірми виписувати його. Ну, розговорили з ним. Потом, уходя, я рассказал за себя, что я ездил в Киев, что мы занимаемся. Она говорит, у нас в селе, где проживает, есть у нас такая возможность, но нет организатора. И он в дальнейшем сказал мне, говорит, если кто будет, найдется такой, я помогу организации новой церкви. А он бывший это самый, директор агрофирмы, потом он был зав главы администрации районной, а теперь его сын, это директор фирмы, и он ему приходит, помогает, и он еще в силах возможности с ним общаться. Но он обещал помочь. Это я говорил Артему, что сюда приезжал, вы, может, знаете, что это, ну, с Романом Борисовичем. И мы в дальнейшем, как он приедет, будем решать этот вопрос, чтобы... Організувати нову церкву. А здесь у мене хороша підтримка, 100%. І второе свідчення, коли я уходив, зайшов до одного, вместе работали мужчина, він уже на пенсії. Ну, і спросив у нього, як здоров'я, як успіхи. Ну, у нього там, як і болезні. І коли я уходив, я говорю, ми можна у тебе помолитися в домі прямо? Він молився. Я говорю, ну ми молимося, як от ми молимося. Показав йому, що руку прикладаю і говорю, это, прославляю Господа. Він не проти. І коли я уходив, я теж так же руку приложив, помолився за все, як обычно моляться. Он не против. И я ему подарил это Новый Завет, книжечку. И в дальнейшем он мне сказал, говорит, можешь приходить, будем общаться. И я не против, что ты будешь приходить. Я хотел помолиться за эти успехи, что Бог, Господь делает через эти рукоположения, молитвы. И третье было тоже с одними людьми, тоже я так... И мне как само говорит, что надо сказать. И смелость он мне Господь дал, чтобы не стесняться. Я раньше стеснялся, думаю, а вдруг я положу, а он или оттолкнет, или что-то сделает. Это все нормальный процесс, не надо бояться ничего, все хорошо. Так что в дальнейшем я буду действовать так, как Господь мне велит. Вот такое у меня свидетельство. Все. Я вас всех приветствую, братья. Есть у меня... Двоюродний брат Владимир, і в нього є син Олексій. Владимир, значить, алкоголік, а його син ще й наркоман. Я їм множество раз казав про любов Божу, про спасіння. Ну, вони так реагували, ніяк, скажімо так. А тоді, як приїхали ми той раз з заняття, через неділю ми поїхали... Я кажу, давайте заїдемо до моїх родственників. А живуть вони возле розрушеного православного храму. А так вдома, так православний храм. Він такий заріс деревами, ну, в плачевному стані. І ми їздили втрьох з братами. Ми коротко з ними пообщалися, сказали його любі Божій, що вони теж нужні Богу, і вони нуждаються в спасенні. А тоді брат наш Вінямін Степанович, він все сюди хоче приїхати, не виходить в нього. Каже, давайте обнімемось, брати, і помолимося за вас, до Бога обратимось. Ну от ми помолились, ми сіли в машину і поїхали. Буквально через 3 дні до мене дзвонить цей брат Вова, таким возбужденим голосом каже, що ви зробили з Альошкою? Кажу, що таке, Вова? Каже, 3 дні не спить,
мокрий ходить, труса його так усього, каже, па, ти скажи, хай ще приїдуть помоляться, мені так гарно. А він каже, що з тобою, я не знаю, що зі мною робиться, мені хорошо. Каже, перший раз у житті у 27 років відкрив Біблію. Амінь. Так, брати, я одну хвилиночку оцей хочу свідоцтво, маленьку зжату, що я говорив ото за великі бубни, вас дуже прохав, за те ж я вам подякував, все і далі моліться. Оце в тій сім'ї, де я працював один, він родився свише, але ж, він на покаянні був у п'ятидесятників. І мене пригласив, я був тут на Дарниці з ним у церкві, п'ятидесятна молодіжна група. Ну, можна сказати, ми ж баптісти трошки чуть, щось старіні. Ну, мені може, що і не в душу, але ж тут вони молодіж, є молодіж, це треба їх там... і привітувати, і цей. І я до нього і сьогодні вже дзвоню, то і трошечки отакий в мене далекий розговор. Кажу, ти ж знаєш, у його ж бабуся п'ятидесятниця. Кажу, колись п'ятидесятники і баптісти були в місті. А це не Бог розсоєдення, це люди, ми все ділимося, як хазяйство. Що навіть у сараї вилка по-разному ставлять, той хазяїн так, той так, ну це пробачте, чи мастирок ложать, чи пальто вішають, ага. Господь. А він мені зразу ж, кажу, були ж колись у місті, він зразу тут же мені ось по телефону. Та Боже, єдиний, що ви мені там, ну він, де Сереж, коли Дьома каже, ага, що... Він єдиний і все, що ми там ділимо чи цей. І все-таки я його жду. Він тут повинен то бути. Ще ось буду прозвонювати, що це. Що, каже, нащо ми люди ділимо цього? Як це можна Бога розділити? Бог, він єдиний, ми єдині. За оце, що у нього і чуть, бо... Телефон я з ним оце один раз після каяття общався, що я чую і бачу, що він родився свише. Ну, а там Бог працює, це з ним і зі мною, він з усіма, що воно, куди він, Бог. А як звати його? Саша. Саша? Окей, окей.